На годиннику 15:30 група дніпропетровських активістів прямує до місцевого кафе, але не для того, аби перекусити. За даними хлопців, які знімали це відео, у кафе у робочий час бенкетують судді Жовтневого районного суду. Вот есть же какой-то ответ на вопрос, почему вы сейчас здесь, извините за выражение, бухаете, когда вы должны быть на работе? На столі справді стояло кілька відкритих напівпорожніх пляшок алкоголю, а за столом дійсно сиділи судді Жовтневого суду. Нормальної розмови між активістами та служителями Феміди не вийшло. У відповідь на запитання хтось казав, що у відпустці, хтось, що має повне право тут бути. Відповіді на риторичне запитання, чи має право суддя у робочий час розпивати спиртні напої, активісти так і не отримали. Наостанок обмінялися з суддями люб'язностями, після чого залишили кафе. Ладно, позор вам. Сидіть, бухайте далі. Ганьба вам. Все найкраще. Додзвонитися до голови суду, який став героєм відео, у нас не вийшло. Слухавку взяла лише секретар його заступника. Сказала, що заступник пішов у відпустку, щоправда, не сказала коли. Чи пов'язана це з візитом активістів, можна тільки здогадуватися. Варто сказати, що схожий візит суддям-застільникам кілька днів тому нанесли в Одесі. За даними активістів, так само, як і в Дніпропетровську, судді Одеського обласного апеляційного суду влаштували свято з алкоголем прямо посеред робочого дня. І так само, як і у Дніпропетровську, одеські служителі Феміди запевняли активістів, що бути в кафе мають повне право. Ви розумієте, у чому діло? Хто у нас свободен, хто у нас не працює. Тут може випити коньячок, хто у нас працює, у нас не пиво. Перевірити ці слова активісти не змогли. Суддя відмовився проходити тест на алкоголь, а його колеги швидко розійшлися. Звісно, всі ми люди і всі ми маємо право трохи розслабитися. Однак для всього потрібен правильний час і місце. Особливо зараз, коли на українських суддів так пильно дивиться суспільство і коли довіра до людей у мантіях фактично на нулі. А після таких випадків вона точно не буде зростати.